Глава 23. Великий Бал у сатани. Північ наближалася, доводилося поспішати. Маргарита непевно пам'ятала, як купали її Гела і Наташа, спочатку у крові, потім у трояндовій олії, як одягали на неї діамантовий вінець, як Коров'єв повісив їй на шию зображення чорного пуделя на тяжкому ланцюгу. що Завдавав їй чимало клопоту, як слухала останні поради почета Воланда не пропустити нікого, кожного гостя наділити увагою. За це хазяйку балу чекає винагорода. Кіт дав знак і бал навалився на Маргариту звуками і запахами. Спочатку вона влетіла у залу, де був створений тропічний ліс, потім у другу, де грав оркестр, яким керував сам Іоганн Штраус. А музиканти його були у свій час не менш відомі. Маргарита вітала всіх. Потім вони вилетіли в залу, де шампанське било фонтанами і стікало у три басейна, а на естраді Джаз грав ту саму пісню, під яку танцювали в ресторані, коли прийшла звістка про смерть берліоза. Нарешті Маргарита. І її почет зупинилася на площадці вверху довгих сходів. Тут Маргариті під ліву руку поставили аметистову колонку, а під праву ногу чорну подушечку з вишитим на ній золотом пуделем. За кілька секунд до півночі всі приготування до зустрічі гостей закінчили. Маргарита дивилася вниз на довгі сходи, але не бачила нікого. Нарешті щось гримнуло внизу у великому каміні, і звідти вискочила шибельниця, на якій бовтався чиїсь прах. Прах зірвався з мотузки, впав на підлогу і обернувся чорнявим красенему фраку. Потім з каміну ж вилетіла напівзгнила труна. А з неї вивалися інший прах, який склався у голу вертляву жінку в чорних туфлях із чорним пір'ям на голові. Красень підскочив до неї і галантно подав їй руку калачиком. Це були перші гості, пан Жак з дружиною. Він прославився тим, що отруїв королівську коханку. Вони підійшли до Маргарити. Пан Жак поцілував її руку, його дружина її коліно. Решта гостей прибувала на бал так само через камін хто на Шибенці, хто у труні, хто чорт знає на чому. Всі так само вітали Маргариту. Коров'єв і бегемот кричали всім Королева у захваті. Тут були самі злочинці, вбивці, розпусники. Пані Тофана, що давала жінкам, яким набридли їхні чоловіки отруту, молодий красень, який продав у повії дівчину, що покохала його, московська швачка, яка зробила в стіні дві маленькі дірочки, щоб подівлятися за дамами, що переодягаються. Була ще одна гостя Фріда, про яку Коров'єв розповів, що служила вона в кафе. Якось хазяїн покликав її у комору, а через дев'ять місяців народила вона хлопчика. Віднесла його у ліс, заткнула йому рота хусточкою і закопала. На суді вона говорила, що їй нічим було його годувати. Вже багато років кладуть їй на столик ту хусточку, така її кара, і щоб вона не робила з тією хусточкою, кожного ранку вона знову знаходить її. Маргарита запитала, а де ж хазяїн кафе? На що бегемот обурився? До чого тут хазяїн? Не він же, душив немовля, в лісі. Маргарита схопила бегемота за вухо і так його стисла, що той скрикнув, а королева Балу шепнула, що якщо ще раз сволота влізеш у розмову, а от Фріду зустріла співчутливо, побажала їй напитися і п'яною все забути. Гості текли потоком. Маргариту вже давно перестали розважати цікаві коментарі коров'єва. Вона втомилася, ліва рука і праве коліно боліло нещадно. І, здавалося, кінця цьому не буде, але нарешті вона помітила, що потік зменшився, а через кілька хвилин прийшли останні гості. Потім Маргарита опинилася у кімнаті з басейном і впала знесилена на підлогу. Її вдруге викупили у крові, і вона знову ожила. Маргарита облетіла ще раз усі бальні зали, бачила, як грає справжній мавпічий оркестр на тій естраді, де грав король вальсів. як купаються в шампанському гості, як білі ведмеді танцюють і грають на гармоніках. Було ще багато чого, але втомлена Маргарита вже мала що розуміла. Нарешті настав її останній вихід. У великій залі вона піднялася на озвища і почула, як десь годинник пробив північ, яка, на її думку, вже давно минула. З останнім ударом годинника запала серед гостей мовчанка і вийшов у Воланд. Маргариту вразило, що він був одягнений у ту саму подерту і брудну сорочку, в якій зустрів її. Волан став перед. Узвища, а Зазела тримав перед ним на таці відрізану голову. У цей час почувся дзвоник, який буває з парадного входу. Волан звернувся до відрізаної голови, назвавши її Михайлом Олександровичем, і сказав, що все справдилося. Голову відрізала жінка, засідання не відбулося. Він, Воланд, мешкає у берльозівій квартирі. Факти вперта штука, він тепер не може цього заперечувати. Очі голови відкрилися, і в них було страждання. Кожному буде по його вірі. Є така теорія, сказав Воланд. То хай буде так. Він підняв шпагу, і голова берліоза незабаром стала черепом, з якого зробилася часа. У цей час у залу увійшов новий гість, вигляд у якого був приголомшений. Але Воланд ласкаво звернувся до нього і назвав бароном Майгелем. Маргарита впізнала нового гостя. Вона бачила його в театрах, у ресторанах, він служив у комісії видовищ на посаді ознайомлювача іноземних гостей і славетностями Москви. Але вона не могла зрозуміти, живий він чи мертвий на цьому балу. Волан сказав, що коли барон довідався про його візит у Москву, то запропонував свої послуги. Тому Волан запросив його до себе і хоче зробити послугу барону. Вже декому стало добре відомо, що барон зрадник і шпигун. тому жити йому залишилось місяць. Послуга ж Воланда в тому, що він позбавить барона цього довгого очікування, якщо той мав необережність напроситися у гості з метою. Піддивитися і підслухати все, що можна. Барон зблід. Перед ним виник Абадона і на мить зняв свої окуляри. У цей же час щось грюкнуло в руках азазело, і барон впав, а з грудей його признула кров. Коров'ї в підставив чашу під струмінь. Воланд випив із чаші і подав її маргариті. Хтось шепнув. Що то вже не кров, бо там, де вона лється, виростає виноградна лоза. Не відкриваючи очей, Маргарита ковтнула, і солодка напруга пробігла по її жилах. Їй здалося, що десь проспівали півні. Гості перетворилися на прах. вся бальна зала зникла. А залишилась звичайна вітальня вдови-ювеліра у квартирі номер 50. Смужка світла пробивалася зі спальні, в яку Маргарита і увійшла.